отримувати кошти за проїзд або проводити розрахунок карткою, видавати чеки, при цьому контролювати ситуацію на дорозі, щоб не допустити аварійної ситуації. В таких умовах відсьогодні працюють водії маршруток Тернополя. В громадському транспорті запрацювала електронна оплата за проїзд. Водії до нововведення ставляться негативно. Кажуть, в таких умовах працювати дуже важко. Це нереально, це труднощі дуже для водія. Треба, щоб був кондуктор, бо ми без кондуктора, це нереально щось робити. Тернополяни до нововведень ставляться по-різному. Якщо будуть гроші, то нехай буде автоматизовано, а якщо в людей нема грошей, то яка автоматизація? Та я ще навіть карточки не зробила. Повнити ніде неможливо. То вже чекайте, зробіть якось. Жителі та гості обласного центру, щоб не платити більше за проїзд, можуть придбати неперсоніфіковану картку і нею розраховуватись у транспорті, кажуть в управлінні транспорту міськради. Ці, хто станом на сьогоднішній день не встиг це зробити, то він може підійти в тих 20 кіосків, а вони є у всіх мікрорайонах нашого міста, в основному на всіх центральних наших зупинках, підійти і купити простий електронний квиток, вартість його, оскільки я знаю, 20 гривень. Поповнити собі тоді там на рахуночок кошти і всі проблеми. І проблем жодних немає в них. Але, знову ж таки, застерігаю, краще мати соціальну картку тернополянина. Ігор Мединський зазначив, що заяви на оформлення соціальної картки тернополянина подали понад 65 тисяч жителів обласного центру. Не отримали її близько 15 тисяч тернополян. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.